Вітаю вас на каналі. Сьогодні вийшов на пошуки знову білих грибів. І мені зустрівся цілий колондайк з білими грибами. Подивіться, ось тут білий гриб, який гарний росте. Ось тут два білих гриба. Ось тут ще один гриб білий. Подивіться. Ще білий гриб. Йдемо далі. Приходимо трішки. Ще один такий білий гриб. І тут такий красивий, великий білий гриб росте. Це повезло. Дивіться. Попрошу вас зразу ставити палець вверх, натискати вподобання, напишіть свої коментарі, що ви думаєте по поводу такого клондайку з білими грибами. Буде дуже приємно почитати, а я буду збирати. Дивіться, який гарний. Один грибочок. Ось який цей гарний. Тільки погляньте, який він красивий. Другий. Цей. Гарний листочок, так собі на шапці має, загорів гарно. Ніжка яка моцна. Подивіться, яка тільки тут нога. Гриба. Оце гриб. Ось три гриби. Ось цей красиво росте. З такою тонесенькою ніжкою собі. Цікавий. Подивіться, яку ніжку має, тонесеньку, тонесеньку. Як свіча. Ось четвертий гриб. Дивіться, тут ще є. Ось п'ятий. Дивіться, який цей красивий. Шостий гриб. Ось і тут білий гриб, який гарний. Тільки погляньте, як він собі гарно росте. Опа! Дивіться, яка в нього нога. Гігантська. Це гігантська нога. Сьомий білий гриб. Погляньте. Вже майже пів відра грибів. З одної тільки поляни. Так, йду далі. Зараз знаходжуся я в Карпатах біля Яремча. Радує мене тут і природа, і самі гриби. Ось ще одну поляну знайшов білих грибів. Тільки від того відійшов декілька метрів, і подивіться. Два гриби. Третій білий гриб. І четвертий гарно росте. Ось, подивіться, який гарний. Ось ще один білий грибочок, який. Дивіться, який гарний. Красивий великий білий гриб. І тут ще такий красивий один. Дивіться, скільки грибочків, ще яка одна гарна поляна зустрілася. Біля корщиків тут. Ось знайшов я ще полянку білих грибів. Біля такого боку і такої смереки молоденької. Подивіться, які вони гарні ростуть собі. Просвічується зараз сонце на них, гарно видно. Ось які вони красиві собі. Ось один гриб. Ось ще один, який гарний. Дивіться, який красивий білий гриб. І тут такі вирости, тільки погляньте, які. Дивіться, який. Ох, це білий гриб великий. Боровик карпатський. Дуже гарний. Ось які вони гарні, красиві, на сонці переливаються. Проходив щойно повз ось такі гарні буки. І знов натрапив на велику поляну з білими грибами. Ось тільки подивіться. Ось тут такий білий гриб гарний росте.
трошки далі. Тут подивіться, яких два білі грибочки сховалося. Ось біля самої крони дерева. Один. Другий, такі більші гриби. І тут ще подивіться, який красивий лист повністю схований. Зараз вони дуже гарно ховаються собі під листям. От, як можете бачити, які вони гарні грибочки. Ось погляньте, який білий гриб. Так. Далі. Десь такі тут гарні поховалися собі. Десь такий красивий ще один білий гриб. Ось ще один такий гарний білий грибочок. Дивіться, яка красота карпатська. Тут погляньте, який гарний великий біляк росте. Ой, може ніжку під'їли. Ось. Ось яким її ніжку з'їли чисто. Слимаки. Не тримався вже нічого. Вже і більше би не виріс. Дивіться, який він файний. Так, далі тут ще. Сьогодні вже третій клондайк з білими грибами. Дивіться, який красивий боровик. Дивіться, який сонечко світить гарно. Подивіться, який гарний білий гриб. Боже, скільки. Більше пів відра білих грибів назбирав. Ось яка гарна природа. Пташки співають тут. Смереки. Ось приходив щойно ще тут біля таких гарних місць. І знайшов поляну з підберезниками. Ось які гарні букви підберезники ростуть. Тут один є. І там ще й інші підберезники можете бачити. Один підберезник, другий і ще третій росте. І тут такий гарний, великий. Дивіться, яка красота це. Яка це красота. Який загар має гарний. По боку шляпочки загорів, середина ще світла. Цікаво, вони загорають. Погляньте, як це гарно росте собі. Ось який гарний підберезник ще один, молодесенький. Шапочка загоріла повністю. Красиво. О, подивіться. Тут аж два прикупи росте. Далі виглядало, що це тільки один. Ліски вони гарні. Красота яка. Прекрасні підберезники. І тут такий дійсно світлесенький підберезник. Ось такий файний, великий. Ось. І вже в мене практично відро з грибами повне. Ось. Гарно тут збирати. О, можете чути знизу. Гавкою собаки, я вже спускаюся до самого населеного пункту. Вже схожу з лісу. А тут ще такі знахідки, люди ще не визбирали всіх грибів. Можна ще ходити і шукати їх. Дуже тут гарна природа. Одне, що файне, що ліс чистесенький. Що можна ходити. Не мокро після дощу.
дуже файно, і гриби дуже гарно тут видно, тому що вони тут сильно ховаються під листям. Ось яка красота. Ось зустрів ще є гарних білих грибів. Подивіться, тут як гарно росте собі в мосі білий гриб. Ось тут росте так гарно. Тут равлик виліз. Подивіться, який він красивий. Лізе до білих грибів, не знаю, чи він їх їсть, чи він просто спостерігає за ними, щоб слимаки не їли, але факт в тому, що він тут лізе. Яка це красота. Хоч знімати про нього документальний фільм можна. Так, і ще один тут білий гриб росте. Дивіться, як гарно. В мосі собі виріс. Приємно збирати так гриби, коли вони в мосі ростуть. Вони такі чистенькі такі. Ой. Варто їх тільки так витягаєш з моху. І все, вони чистесенькі, дуже гарно. Так, буду збирати я ці гриби. Равлик. Ним налюбуватися не можна. Дізька, це красота. Ще якась тваринка по ньому лізе, така маленька комаха. Собі лізе і лізе, що шукає. Опа. І сховався. Дізь, які це грибочки. Ось які гарні білячки. Тут такий гарний білий росте. Ось красивий, дуже гарний. Дивись, яка це красота. Приємно збирати грибів, коли їх багато є. Ось скільки вже назбирав їх. Ось спустився я щойно таку невеличку траншею. Отут в ній з внутрішньої сторони росте такий гарний гриб. Можете бачити, слимаки його чисто поїли вже. Свої ніжки навіть не вдалося витягнути. Так, цю ніжку навіть кусок ще треба відкинути, бо погано. А ось шляпка ще нормальна. Бачите, які це слимаки лізають. Жовтуваті. Їдять все на своєму шляху. Так, аж до пальців прилипають. Не хочу впасти. Такий гарний. Білий. Так, вже буду виходити з лісу. Назбирав я відерко таких білих грибів, мені вистачає. Хто додивився відео до кінця, ставте вподобання, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, бувайте і до нових зустрічей.